Цікаві книги, чепурні ляльки або прості солодощі. Маленькі подоляни написали листи Святому Миколаю та Діду Морозу. Ними традиційно і прикрасили ялинку бажань. Просять пазли, розмальовки, книг дуже багато просять. Дуже багато просять спортивного інвентаря, такі як м'ячі, баскетбольні, футбольні, настільний теніс. Але є дуже зворушливі листи, коли вони просто просять, що подаруй мені будь-що, а, наприклад, там для моєї мами подаруй нову роботу, для мого брата подаруй хорошу дівчину, щоб вона в майбутньому стала надійною для нього дружиною, для бабушки з дядечкою терпіння. А для мене, що подаруєш? Я розумію, що в тебе є багато таких діток, як я. Ялинку із листами-бажаннями у Хмельницькому встановлюють вже п'ятий рік поспіль. За цей час небайдужі містяни встигли здійснити мрії сотні подолян. Ми з нашими партнерами вирішили здійснити мрію дітей. Це дітки, які перебувають і виховуються в сім'ях, які в складних життєвих обставинах. Це багатодітні, малозабезпечені, діти учасників АТО, переселенців, де один із батьків має інвалідність. Одним словом, це не прості, а складні сім'ї. І вони у нас розкидані географічно по всій області. Це і село, і селище, і місто, і район. Тому наші центри, які діють на теренах області, звернулися до таких сімей, і дітки особисто понаписували листи до Діда Мороза і Святого Миколая. Не боятися мріяти та вірити у дива. Саме цього бажають маленьким подолянам організатори акції. Кажуть, у передноворічні свята здійснюються всі мрії, навіть найпотаємніші. Дійсно, дітки ці отримують ці подарунки, і от у нас цього року прийшов лист від дитини, яка брала участь того року в цій акції. Вона написала: «Дякую тобі, Святий Миколає, бо тому що я ніколи до цього не отримав від тебе подарунків. І я вірю, що цього року ти також здійсниш мою мрію». І підсумок є те, що діти дійсно отримують те, чого вони не мають. І дійсно вони починають вірити в дива. Дитинка з Новоушицького району просила в Діда Мороза черепашку живу. І цю черепашку живу для неї купили і завезли, і от тепер вона її має. І дійсно її дитяча мрія здійснилась. Стати Святим Миколаєм чи Дідом Морозом та здійснити мрію маленької людини можуть усі охочі. Головне – бажання та трохи коштів. Акція «Ялинка бажання» у торговому комплексі «Оазис» триватиме до 28 грудня. Тетяна Присикар, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.